попереду. Давайте почнемо запис, а я беру мікрофон. Мікрофоном буде краще чути. І так, тема нашої сьогоднішньої лекції – як вибрати першу екзотичну тварину і які можливі труднощі. Я спробувала зібрати тут усіх звірів, які є в лекції. Тобто тих, про кого буду говорити, потім можна буде ще з ними і поспілкуватись вживу. Ну, по-перше, да, це такий вступ, що екзотичні тварини мають певні переваги перед звичайними для нас кішками, собаками, і це їх тихе поводження. І повірте, у нас вдома жила 10 років кішка, і ми знаємо, про що говоримо, коли ставимо першим пунктом саме тихе поводження. Те, що гіпоалергічність, да, у екзотичних тварин відсутні елементи, на які може бути алергія. Єдине, що залишають після себе рептилії, це шкіра, линяння. Ну, кому цікаво, тут в коробочці трошки зібрано линяння. Можете відкрити, подивитись. Воно повторює насправді шкіру ящерки, яка його залишає. Ну, у нас епітелій знімається, ми цього не помічаємо, а рептилії це роблять, і, так сказати, повністю з усього тіла, і да, линяння залишається. Ну і те, що вони потребують менше уваги. Якщо це велика ящерка або павучок, тоді вже доглядати слід за ними рідше, десь раз на тиждень, раз на кілька тижнів. І якщо сім'я поїхала відпочивати, то рептилія доросла або павук дорослий почекають, і це досить зручно. Їх не обов'язково брати з собою чи шукати няньку, яка б доглядала, годувала і так далі. Ну і знов таки, про що хочеться сказати, да, у нас же такий сімейний клуб, що наявність тварини вдома привчає до дітей до відповідальності, те, що навчає спілкуванню з тваринами, і таке найголовніше, навчає бути уважним спостерігати, бо більшість звірів екзотичних все ж таки нервують при контакті з людиною. Тому все ж таки в першу чергу за ними треба дивитись, і тому такий от пункт саме спостерігання. Саме дивитись, саме залишатись. Список тварин, який ми розглянемо сьогодні, це 6 груп. Равлики, павуки, птахоїди, земноводні, ящерки. Ну, звісно, у мене просто вдома живуть саме гекони і хамелеони, і про ящерок буде найбільше інформації. Про змії і трохи інформації про черепаху. Черепахи стоять під двома знаками питання, тому що не впевнена, що слід починати саме з черепах. Тому черепахи є переносчиками хвороб, які можуть передатись дитині. Ну, якби це не дуже добре, тому черепаха під питаннями. Далі я скажу чому. Так, перевагу списку, простота отримання, як ми їх відбирали, да, це найпростіші в утриманні серед тих чи інших звірів. Відсутність великих зубів знов-таки не пошкодить дитину, щоб йому було цікаво спілкуватись і не боявся живих тварин. Відсутність відчутних кігтів, зрозуміло, да, що дрепати буде кожна тварина, у якої ці кігті є. Якщо кігтів немає, то дряпати не буде. Простота годування – це теж такий момент, бо коли ящерка відмовляється їсти, то знов-таки це може бути проблемою. Якщо у неї добрий апетит, то це взагалі не проблема. А якщо відмовляється, то заставити її буде дуже складно. Спокійний характер – це переважно все ж таки повільні тварини. Я покажу сьогодні не тільки повільних тварин, не тільки тварин з цього списку, а ще й будуть додаткові звірі, які покажуть, так сказати, відмінності. Ну і є складнощі, певні складнощі, і ми сьогодні це розглянемо теж більш детально, те, що тварини обов'язково потребують особливих умов утримання. Без тераріуму, без місця, де вона живе, тварина загине. Далі з цього виходить те, що, по-перше, треба підготувати себе, бо відомі ситуації, коли тварина подобається, але бояться корма.
Да, подобається ящерка, вона комахоїдна, а ми боїмось тараганів, боїмось цвіркунів, і тоді це вже треба себе готувати. Ну і знов таки те, що хижаки, да, змії обов'язково потребують живий корм, і ну, якби малим дітям може і не дуже добре їсти. Дивитись, як з'їдають мишку чи криску. Ну, для, тут вже треба вирішувати самим у своїй сім'ї. І те, що витікає з першого пункту, третій пункт, мала кількість ветеринарів-лікарів, що допоможуть. Бо дійсно була ситуація, коли мені дзвонять, кажуть, ви знаєте, там у ящерки почалися проблеми, ми пішли до ветеринара, ветеринар зробила аналізи, сказала, що ящерка здорова, ну тільки ящерка загинула, на жаль. Дівчина просто потім мені постфактум сказала, що тварина хворіла, а так би ми її відправили в ті місця, де допоможуть. Ну і почнемо. Перший сьогоднішнього хіт-параду наших тварин, з якими ми будемо спілкуватись, це равлик ахатіна. У нас сьогодні завітали і живі ахатіни, і мушля від великої ахатіни. На що хочеться звернути увагу? По-перше, ці равлики ростуть дуже великими, да, вони такі класні, у них оця мушля росте все життя, і при контакті з ахатіною слід пам'ятати, що ця частина постійно наростає, і тому слід бути обережним саме в цих місцях, щоб не пошкодити мушлю. Бо далі ця частина буде вже така зіпсована, і так вона і залишиться. У равликів орган зору, який вони постійно захищають, орган нюху, а харчуються вони за допомогою рта, всередині якого присутня радула. Це така от тірочка невеличка. Мушлю ахатіни я зараз пущу, а живих ахатін ми подивимось потім, коли ми закінчимо. Тут у мене представлені ахатіни різного розміру. І великі, і маленькі. Ахатін використовують і в медицині, ну там роблять омоложуючі маски, ну і це таке на любителя. А знов таки для дитини щось таке маленьке, травоїдне, неприхотливе, знов таки потім виростає у велике. Слід пам'ятати, що якщо ви заведете будь-яких двох ахатін, то через певний час при гарному утриманні вони почнуть залишати яйця, з яких будуть вилуплятись мальки. Коли мальки виходять перший раз, це нічого. А коли вони виходять по 60 малих кожного місяця, то це вже стає проблемою. І тоді слід розділити батьків, щоб вони не плодились далі. Ну, вбивати, якби це не дуже добре. По ахатіні ще є питання? Ну, в принципі, для утримання ахатіни треба багато кальцію. От, що можу сказати? Багато кальцію. Павуки-птахоїди. Брахіпельма альбопілозум. Це такий павук-хом'як. Вони, з одного боку, дуже спокійні, повільні, поводять себе передбачувано, їх можна брати на руки. Та слід пам'ятати, що павук сприймає оточення або як хижаків, або як корм. І тому не треба думати, там, що він там дуже привчиться. Ні, він просто звикне до того, що з ним контактують. Які складнощі? Павуки-птахоїди, особливо брахіпельма альбопілозум, да, вони з одного боку спокійні і повільні, а з іншого боку у них волоски дратують нашу слизову оболонку. І після контакту безпосередньо з павуками слід обов'язково мити руки, щоб залишитись здоровим. Що цікаво, у всіх павуків тіло складається з головогрудей і брюшка. Є 4 пари ходильних лап. Павучок все життя завжди, всюди за собою залишає павутиння. Це його така лінія життя. По
попереду є отруйні зуби. Ці отруйні зуби називаються хіліцери і ховаються по принципу складного ножика. Да? Ці хіліцери він відкрив, там вкусив яд, отруту свою вів і потім знов-таки сховав. І таким чином воно влаштовано. Самочки павуків птахоїдів живуть близько 15 років, самці десь до 3 років. Коли самець стає статево зрілим, тоді в цій частині підіпальп з'являється додаткове новоутворення, яке надає йому потім линяти. І те, що самочки павуків, так сказати, живуть 15 років, а потім там після спарювання з'їдають самця, то, в принципі, все одно він потім загине. Це відпрацьований біологічний матеріал. Тому, ну, це нормально, природою все передбачувано. А чому птицеїд? На перших гравюрах тих, де були ці павуки, було зображено, як великий павук тягне маленьку пташку калібрі. Калібрі харчуються нектаром квітів. І так і закріпилась ця назва – птахоїд. Найскладніший момент в житті павука – це момент, коли він змінює свій зовнішній скелет, екзоскелет. Старий на новий. Тут у мене представлення, ну цю штуку не треба відкривати, тому що, я казала, волоски хімічно і механічно дратують слизову оболонку, особливо у дітей вона чутлива. Ну, подивитись, як відрізняється між собою, це один павучок зростав і залишав свій зовнішній скелет. От під час линяння павучки можуть загинути, а в інший час, зазвичай, у них все добре, все спокійно. І він просто живе, дуже довго живе, 15 років. Ой, земноводні, лягушки. У нас сьогодні приїхала теж в гості красуня, принцеса, яка трохи квакає. Чим цікаві земноводні? Лягушки потребують обов'язково вологих умов. Бо їх тонка залозиста шкіра бере участь у газообміні. Якщо зовнішнє середовище буде сухим, то вона буде себе погано почувати. Ну, знов таки, хочеться відмітити такий цікавий момент, і чому саме була вибрана блакитна австралійська квакша у цей список. Тому що лягушка досить маленького розміру, у неї спокійний характер, і у разі, якщо вона буде харчуватись, то вже не зробить якусь шкоду дитині. Якщо це велика жаба, да, ропуха там, з великими щелепами, то вона може боляче вкусити дитину. А ці мають малі малі, да. Малий рід, і тому вони досить так спокійно утримуються. Дивіться, австралійська квакша пристосована до того, щоб жити на деревах. Тому у неї є липучки на пальцях, і ну, якщо ми її витягнемо, ну, їй буде некомфортно, у нас дуже гарячі і сухі руки. Ну, це не дуже приємно для лягушки. Що хочеться відмітити, це під час харчування лягушка заштовхує здобич за допомогою очей собі в пащу. Тобто вона ловить здобич, а потім починає активно моргати для того, щоб засунути у стравохід здобич. Ну, це досить такий прикольний процес. Еубліфари. Теж така найспокійніша ящерка. У нас сьогодні будуть кілька еубліфарів в гостях. Це пара сімейна, хлопчик і дівчинка. Хлопці зазвичай виростають більшими за дівчат. Та все ж таки, в першу чергу, це залежить від умов утримання. Еубліфари – це досить спокійні, повільні, флегматичні ящерки, які
мають примітивну будову. Потім ви побачите, ну, знов-таки про складнощі скажу, і тут у мене є приклад якраз тварини, яка постраждала від того, що за нею мало доглядали. Оці пальчики закінчуються кігтиками. І якщо під час линяння ящерка залишає старе шкіру на цих тонесеньких фалангах, то їх може пережати, і відсутність крововідміну призведе до того, що фаланга просто відмирає в такому сенсі. Да, тому з еобліфарами слід завжди дивитися, щоб ящерка нормально проходила линяння, нічого не залишалось, і тоді вона буде здоровою. Знов таки, в хвості, да, товсті хвости, і це є на фотографії, і це, я не знаю, видно. Якщо вам не видно, тоді пущу і обліфара. Хоча можна потім їх буде просто всіх подивитись, відкрити, поспілкуватись. У еобліфара запас поживних речовин іде в хвості. Саме тому оці от товсті хвости є сигналом до того, що ящерка здорова, доглянута, сита. Це у неї такий чемоданчик із цукерочками. Так. Тут у нас є інші представники геконів. Зараз ми їх покажемо. Опа. Зараз готуємось до наступного геконів. Маленькі ящерки Lepidodactylus lugubris. Тут у мене в коробочці вже доросла ящерка. Це самочки, які розмножуються без допомоги самців. Вони відтворюють свій генетичний код, грубо кажучи. Ці гекони можуть триматись на вертикальних поверхнях. У разі небезпеки можуть відкинути хвіст. Очі вони свої не здатні закривати, у них прозора повіка. Така сама прозора повіка і у змій. Далі ми це теж розглянемо. Так, на лапках геконів. Їх дуже довго досліджували, і навіть зараз відсутня така можливість повторити. Люди, коли дивились на лапу гекону, то бачили, що вона прилипає, і не могли зрозуміти, чим саме це зумовлено. Почали дивитись різними способами. Коли з'явився потужний електронний мікроскоп, тоді стало видно, що це малесенькі волоски, які у багато разів тонші за наше волосся. І за рахунок того, що під час контакту із поверхнею у гекона більше мільйона контактів на квадратний сантиметр. Зрозуміли, що це така цікава штука, яка вже міжмолекулярні вандервальсова взаємодія. Так це називається. Кому буде цікаво, потім можете, в принципі, це почитати. Дякую. Що цікаво, вчені повторили лапу гекона, вона така сама, вона може триматись, але перші елементи, які туди потрапляють, вони бруднять цю поверхню і, на жаль, досі не можуть зрозуміти, яким чином гекони очищують свої лапи. Зрозуміло, щоб очистити очі, вони їх облизують. І от гекон бананоїд, тут у мене теж є його представник, на жаль, без хвоста. Да? Це приклад того, що ящерка відкидає хвіст, і у деяких видів, от у бананоїдів, хвіст потім не відростає взагалі. Ще є такий цікавий момент, на жаль, показати його було складно. У геконів-бананоїдів на кінці хвоста ще одна липучка. У них 20 липучок на пальцях і 21 липучка на хвості. Ну, да, для того, щоб це знати, треба мати дорослого бананоїда з цілим хвостом. А, на жаль, вони їх часто відкидають. І потім не відновлюються хвостики.
Отакі цікаві звірі. У нас, до речі, ще один гекон, був він у нас в анонсі, да, великий. Вони можуть, гекони взагалі можуть бути як дуже великими, так і маленькими, і вони такі різні, і переважно активні вночі. Тому, якщо ви заводите таку тварину, то знаєте, вона буде вести себе активно в тераріумі саме вночі, коли ви намагаєтесь спати. Ну, до цього треба слід бути готовим. Так що геконів у нас сьогодні приїхав гекон Токі, Еобліфар, війковий гекон, гекон Філзума, це один з небагатьох денних геконів, і маленький гекон Лугубріс. Ну, Лугубріс потрапив у нас у список для початківців. Так, ну що, кого ми давно чекали і хотіли познайомитись, подружитись? Пантеровий хамельйон. А чому саме пантеровий хамельйон пішов у список для початківців? А, скажімо так, це ящерка, яку можна заводити першою, та краще все ж таки спочатку навчитись із попередніми. Якщо діти вже дорослі, тоді дійсно можна спробувати і завести таку ящерку. Пантерові хамельйони мають переважно спокійний характер. У них довжина язика така сама приблизна, як і довжина тіла, тобто язик хамельйона виростає разом з хамельйоном. Причому досі досліджують, як влаштований язик хамельйона. І там вчені кажуть, що всередині є кістка. М'язова тканина, яка оточує цю кістку, тонка і складена по принципу гармошки. Ну, от як, да, от гармошка. Хоча, знов-таки, кажуть, якби люди змогли повторити цю технологію, тоді автівка могла б розганятись до 100 км в час там, за секунду чи ще швидше. Тобто ці ящерки теж досі мають певні секрети. Що цікаво, хамельйона, оце забарвлення шкіри яскраве, настільки яскраве, і це вважається найяскравіша ящерка, іде саме за рахунок нанокристалів. Тобто це фізика. Вони такі яскраві, тому що це фізика, і вони вміють віддзеркалювати певним чином видимий спектр. Лапи хамельйона пристосовані до того, щоб триматись на гілочках. Коли ви будете з ним спілкуватись, у нього начебто два пальці. Насправді, придивитись, і ви побачите 5 кігтів. Цілих 5. Хвіст хамельйон використовує як п'яту кінцівку. Хвіст допомагає тварині утримуватись, балансувати, переходити кудись. Що ще цікаво, у нас вдома живе дві пари таких ящерок. Ми не змогли зупинитись, ми купили 4. Там однієї пари було мало. Дівчата після одного побачення із хлопцем, після одного побачення 3 рази відкладали яйця. Це щось неймовірне. Ми думали, ну там разочок відкладуть, через рік ще разочок у них буде побачення. А дівчата взяли і кожні 2 місяці мені відкладали по 25 яєць. Так що ми сидимо на цих яйцях, чекаємо дітей. Дуже сподіваємось, що все вийде. Вже пройшло 7,5 місяців. Якби яйця були не запліднені, там якісь проблемні, тоді, звісно, вони б вже якось загинули. А оскільки яйця досі живі, то ми чекаємо на дітей від цих хамельйонів. Ще була цікава історія, коли хамельйони, самці, мали змогу пересуватись по квартирі, бо все літо провели на живих квітах. І оцей самець постійно йшов на побачення до своєї самочки. Самочка закрита в тераріумі, та йому це було все одно. Він постійно йшов до цього тераріуму, до цієї самочки на побачення. От йому туди треба було. Де б я його не посадила, в будь-якій точці квартири. Все було супер, і була така історія кохання до того моменту, поки я не поміняла самочок місцями. І він пішов у те саме місце.
Так що це була якби не історія кохання, а історія того, що він знає, де сидить самочка і куди слід топати. Ну от, коли хамельони бачать інших хамельонів, то зазвичай намагаються надутись, якось збільшитись у розмірах, показати те, що він сильніший. І драки між ними ніколи не відбувалось. Зазвичай один хамельон залишається, а другий стає блідим і тікає. Якщо хамельон відчує якусь небезпеку, тоді він стане яскравим, червоним, жовтим. Це сигнал про те, що ящерка страшенно отруйна. Просто не можна її їсти. Це дуже отруйна ящерка. Ну, ми розуміємо, що це називається в біології мімікрія. Яких отруйних звірів можете так пригадати? Звірів, комах, теж яскравих. Да, древолази, да, яскраві древолази, вони жовті, вони дійсно дуже отруйні, і досі теорія про те, чому вони такі отруйні, ну, ще не перевірена. Ну, вони якби не дуже, ну, знов таки, да, дивлячись, для хижаків це досить отруйні звірі, да, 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 ну, от молодці, да, це досить яскраві тварини, і хамельон так само видає себе за страшенно отруйну тварину, бо іншого захисту від хижаків у нього немає. Хамельон намагається залишатись непомітним на дереві усім, хто там знаходиться. І якщо його побачили, ну тоді він вже страшенно отруйний стає. Так, ми з ним потім поспілкуємось. Да? Так. Скажіть, пожалуйста, сложно держать хамельона? Постоянна температура і бігуща вода? Ви знаєте, можна і простіше. Це досить розумні звірі. Вони розуміють, де знаходиться поїлочка. Харчі знаходять теж самі і на них полюють. І не... Те, що кажуть в теорії, що там необхідно, обов'язково, ну, да, це можна зробити, можна не робити. Якщо ви зробите, то добре, якщо не зробите, то звір сам розбереться, де у нього вода, і буде жити в тераріумі, навіть якщо відсутні ті елементи, про які кажуть. Я саме тому і додала хамельйонів у список початківців, тому що те, що про нього кажуть, це, звісно, звучить досить страшно, та насправді можна цього не робити. Є певні фактори, це я про них теж скажу трохи пізніше, да, це наявність спеціального освітлення, спеціальних ламп, які дозволяють тварині залишатись здоровою. І якщо ви відразу зробите умови для того, щоб ящерка себе почувала добре і залишалась здоровою, тоді далі тварину, ну, раз на день годувати. Все. Температура десь близько 30 градусів в день і десь 19 градусів вночі. Тобто вночі всі звірі сплять, відпочивають, охолоджуються. Навіть ті, які нічні, повинні вночі охолоджуватись. Для них це такий природній процес зміни температури. Ну, в принципі, з ними теж досить просто. Так, ми дійшли до змій. Мабуть, найзвичайніші представники екзотичного світу, у яких еволюція змінила таким чином, що у них відсутні кінцівки. Змії переміщуються за допомогою ребер. Вони переходять на ребрах. Ми це можемо побачити на прикладі скелету змії, який ми бачимо. Що цікаво, у змій дуже рухливий щелепа. І саме за рахунок цього змії можуть з'їдати корм, який більше, ніж їх рот. Якщо ми поставимо сюди пальчик, то відчуємо таку малесеньку ямочку. В цьому місці, от знайдіть у себе, в цьому місці у нас зрослися дві нижні щелепи.
Ліва і права, зрослися. Ні, на підборідді. Так само і на верхній щелепі. У змії в цьому місці відсутнє поєднання. Тут присутні м'язи. І змія може окремо рухати лівою і правою половинкою верхньої або нижньої щелепи. І саме за рахунок цих рухів вона може натягнутись на щось значно більше, ніж паща змії. Плюс дуже еластична шкіра, яка дозволяє розтягуватись. І на фотографії змія поїдає яйця. Це змія, яка спеціалізується на яйцях. Далі вона це яйце ламає, викидає, шкарлупку випльовує, а зміст випиває. Що цікаво, змії постійно витягають свій язик. Цим вони насправді збирають інформацію про зовнішнє оточення. У них досить поганий зір, зато у них дуже чутливий язик. Він приносить молекули до чутливих органів. І змія точно знає, де знаходиться корм, де знаходиться тепло, куди її слід повзти, щоб поїсти. У змій біля сотні 120 позвонків в хребті і приблизно стільки ж пар ребер. Можете собі уявити, да? Отак от ребрами триматись на дереві. Це щось неймовірне. Якщо ми взяли б не змію, яка живе на деревах, а змію, яка живе у воді, тоді у неї було б інше будова нижньої частини. Тому що оці чешуйки пристосовані до того, щоб змія мала змогу пересуватись, ну, певним чином у певному середовищі. Вони до всього цього пристосовані. Здорова тварина буде триматись, ну, як бачите, самостійно, без допомоги оточуючих. Якщо б тварина хворіла, тоді б вона могла впасти. Ну, зі здоровими все добре. Так. Ну що, цікаво? Так, притихли, для дітей це не характерно. Так, ну що, у нас залишились ще черепашки. І далі буде хімічний досвід, про який був анонс. Так, я кудись поклала маленький чорний кут. О, знайшла. Так, ну що, у нас залишились тільки черепашки. Про черепашок скажу трошки, тому що вважаю, що погано заводити першою екзотичною твариною черепах. Погано заводити сухопутних черепах, тому що вони важкі. І погано заводити водних черепах, тому що вони швидко виростають і знов таки стають важкими. Якщо дитина бере таку тварину, то їй важко і може впустити. Ну, якби це погано для всіх. Якщо впустити черепаху, то є висока вирогідність того, що зламається панцир. А панцир – це, по суті, кістка. Хребет приріс до панциру. І, ну, якби, це все кістки, які вийшли назовні. Ну, по суті, як кажуть, уявіть собі ребра, які вийшли назовні тіла, щоб захистити черепаху. Ну, це щось неймовірно в історії біології. Забирайте своїх братів. Якщо ви все ж таки вирішили завести вдома черепашку, то для того, щоб вибрати здорову черепаху, слід брати саме найважчу черепаху. При однакових факторах саме найважча черепаха виявиться найздоровішою. Слід звертати увагу на те, в якому стані шкіра, кігті, очі, ніс, бо завжди там можуть сілитись хвороби. І це буде видно, вона буде виглядати хворою. Червоновухі черепахи, їх розмножують в Китаї промислово.
Їх завозять по всьому світу мільйонами. І повірте, в тих місцях, де тепла зима, червоновухі черепахи витісняють місцеві види, бо стійкі до умов існування, активні хижаки. І врешті-решт, це проблема в тих місцях, де відсутня зима. У нас зима, на щастя, є, тому червоновухих черепах, навіть якщо викидають у водоймище, взимку ці звірі гинуть. Наші місцеві пристосовані до того, щоб перезимувати. Якщо буде цікаво, розповім, яким чином це зробити. По звірям ми закінчили, далі будемо розглядати обладнання. Про обладнання скажу тільки загальні поняття і покажу зараз досвід. Я сподіваюся, що навіть дитина зрозуміє, чому тварин слід утримувати в тераріумі. Постійно говорять і про те, що в тераріумі присутня вентиляція, про те, що тварина повинна дихати свіжим повітрям. Чому відбувається ця ситуація? Річ у тому, що коли ми дихаємо, тварина дихає, виділяється вуглекислий газ. Мені потрібен помічник. Хтось, іди сюди. Ми знаємо, що буде, якщо ми змішаємо харчову соду і харчовий оцет. Виділиться вуглекислий газ. Відкрий, будь ласка, пачку і висип десь половину або, може, повну. Я тобі зараз ножик дам. Всередину акваріуму. Зараз я продемонструю, що вуглекислий газ важчий за повітря, що він стоїть у нижній частині тераріуму. І якщо тварину утримувати все ж таки в акваріумі, то вона буде постійно дихати таким поганим повітрям, в якому багато СО2. Давай швидше. Про що ще хочеться сказати? Про те, що для того, щоб звірі залишались здоровими, їх слід, крім того, щоб утримувати в певних умовах, в яких тварина залишає, буде почувати. Та сміливо, так от, все, дякую. Зараз ми тут такий досвід закрутимо. Ви що, супер буде. Слід їй постійно давати вітаміни, кальцій. Дякую. Ми зараз сюди додамо. У нас є багато чого. Що буде, я думаю, діти зараз зрадіють. Я просто перед тим, як додати сюди соду і почнеться реакція виділення СО2, попередні всі елементи використовую. Що буде, якщо ми подуємо, то це наше повітря. Тут є СО2, та його досить мало. Це переважно наше повітря. Що буде? Тварина живе в тераріумі. Тут відсутня вентиляція, протяжіння повітря старого, яким вже дихали, і нового. Да? Що буде? Це наше життя, да? Горить, бо є кисень. Ще раз. Чому я казала про повітряні кульки? Зараз я покажу секрет. Фокус. Ми бачимо, що в нижній частині СО2, який важчий за повітря, і він тут накопичується і стоїть. Саме тому слід тварин утримувати в тераріумі, в якому є вентиляція і заміна старого повітря на свіже. Я думаю, що діти із задоволенням повторять цей досвід, коли закінчимо лекцію. Я вже навіть бачу, що вони знають, що робити з цією пляшечкою. Так. Як слід облаштовувати тераріум? В першу чергу,
потрібно зробити, ну це такий ідеальний тераріум, в якому було багато місця, і ми розмістили все, що хотіли всередині. Є гаряча зона під обігрівом, це от якраз у нас пункт 8 і пункт 3. Разом це гаряча зона. Для того, щоб тварина залишалась здоровою, їй потрібна холодна зона, де вона відпочине, сховається. Нам всім інколи хочеться сховатись в норку, щоб ніхто не відволікав. Тому норку, поїлку, годівницю, все слід прибирати далі в холодний кут. Так. Ну, це те, що нам пропонують в зоомагазинах, да? Це такі от ідеальні тераріуми для тропічних, ну, по-перше, для водних, для пустельних і для тропічних видів. До речі, оце фотографія єменського хамелеону, ви бачите, чим він відрізняється зовні, да? Від пантерового, про якого розповідала я. Ну, в зоомагазинах ви зазвичай побачите саме таких, цей вид, тому що він простіше розмножується і набагато дешевше коштує. В утриманні пантерові хамелеони десь такі самі, єдине, що менш яскраві, і вони все ж таки за характером мають темперамент і кусючі. Ну, досить кусючі. Оп. Нічого. Так, дивіться, є така штука, да, знов таки, про утримання звірів. Про лампи. Якщо ви зайдете в зоомагазин, то просто можете, як то кажуть, потерятися. Є велика кількість ламп. Усі ці лампи, от усі ці, можна замінити аналогами, які коштують дешевше. А от ці лампи замінити, на жаль, ніяк не можна. Да? Це все ж таки, щоб денні тварини себе почували добре, слід витратити гроші і мати таку ультрафіолетову лампу. Є ще ультрафіолета 2%, ну, я не рекомендую брати 2%. Це аналог нашої видимої лампи. А отакі лампи, як Reptile 200, 150 і 100, які там в самому початку для тропічних чи для пустельних видів, такі лампи слід купувати. І якщо ви берете 25 Вт або 13, то кількість ультрафіолету буде відрізнятись пропорційно до розміру лампи. Чим більша лампа, тим більше корисного ультрафіолету. З часом він вигорає і його слід замінювати. Так. Що у нас ще? Ну, це приклади ідеальних тераріумів, як вони облаштовані. Ми бачимо, що для тропічних лягух це такий тропічний вологий ліс, а для пустельних видів це пустеля і обігрів. Ну, по лекції все. Дякую за увагу. Ви були прямо сьогодні такі спокійні. Я прям вражена. Ставлю вам п'ятірочку, тому що не очікувала таку спокійну поведінку. Готова відповісти на запитання, і тепер у нас контактний зоопарк. З усіма звірями можна буде або потримати їх в переносці, або навіть достати і сфотографуватись. Дякую за увагу.